Від теплого одягу до солодощів. У Дніпрі мистецький заклад перетворився на пункт збору допомоги українській армії. Хто що принесе, раді всьому. Наші журналісти дізналися, якої допомоги бракує, а які речі нести на слід. Дев'ятий день війни і дев'ятий день поспіль, не покладаючи рук, працюють волонтери. У них передова на фронті іншому, гуманітарному. От представте, якщо б ви пішли в окоп сидіти сутками, на улице в холоде, поэтому нужно только те вещи, в которых бы вы сами туда вышли. Обувь, носки, трусы, флисовые жилетки, флисовые кофты, термобелье, шапки, перчатки. Пожалуйста, очень нужны сигареты. Это горловое. Если есть возможность, давайте бросайте курить, несите это нам. До волонтерского штабу несуть харчи, консервацию, солодощи, крупы. Найголовніше, щоб продукти могли зберігатися тривалий час, наголошують волонтери. Не хватает воды, консервов, быстрого приготовления продуктов, носки, трусы, ну, в общем, нижнее белье, майки. Абсолютно все. Все, что население могло бы дать, поддержать, нет неважных мест сейчас. Каждый на своем месте должен делать то, что может сделать. Потрібні цупкі тканини. З них шиють балаклави, подушки, простирадла на матрасники, аби нашим захисникам було тепло. Убедительная просьба всех, кто владеет большими обрезками тканей темных расцветок, хаки, черные, военные какие-нибудь. Пожалуйста, помогите, принесите, дайте девочкам возможность помогать нашей ЗСУ. Пані Тетяна – лікарка за фахом. Жінка каже, долучилася допомагати волонтерам, бо впевнена, об'єднується Україна, ще сильнішими стають наші захисники. Я лікар, долучилась до волонтерського руху, тому що дуже люблю свою Україну, свій народ. І хочу, щоб приблизилась перемога і наші бійці остались живі. Україно, ти єдина. Українці, ми сильні. Слава Збройним силам! Слава Україні! Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».